Новий міст будують через гірську річку Туриці в урочищі Лумшори на Перечинщині. Наразі одна з бетонних основ переправи вже готова. На черзі друга. Паралельно лісівники розчищають русло річки. Очищаємо річку, русла від гілок, щоб проходив нормально водоток. Буде затор води і розмиває все. Треба розчистити, тому що найменший паводок може спричинити непоправних збитків як самому мосту, так і дорозі. Тому на даний час хлопці розчищають русло і тут плануємо зробити перепади річкові, які дадуть змогу повільніше стікати воді і не підмивати як берег, так і сам міст. 20 років тому на цьому місці була дерев'яна переправа, та під час повені велика вода її зруйнувала. Весь цей час лісівники не мали доступу до понад 600 гектарів лісового масиву в урочищі Лумшори. Тому новий міст матиме стратегічне значення. Не проводилося жодних робіт і фактично не могли проводити ніякі ні сільськогосподарські, ні захисні заходи. Все будівництво йде за рахунок власних коштів підприємства, виконується будівництво опорних стінок, виконується підприємцем, підрядником, будівельником, який має на то дозвола. Підприємством також закуплено металічний перехід, сам мостовий перехід, який буде встановлено краном уже на мостові опори, коли вони вже будуть фактично зроблені, і підприємством із деревини буде створено дощаний перехід. Міст використовуватимуть і в туристичних цілях, адже Перечинщина цікава для відвідувачів. У селі Лумшори цілий рік потік туристів чималий, а переправа через річку Туриця відкриє доступ до мальовничих краєвидів полонини Руна. У перспективі планують розчистити та підсипати дорогу, облаштувати місця відпочинку і возити гостей.